Семінар організований у формі спільного навчання. Учасникам тренінгів надається можливість отримати нові знання і поділитися досвідом з іншими. Ося молодь збирається, говорять про перспективи на майбутнє, про усі ті проблеми, які на сьогоднішній день є в нашій державі, з працевлаштуванням, з житловим забезпеченням для молоді, для молодих сімей. Також є чудова можливість нам співпрацювати з декількома країнами, нашими сусідами, які теж до нас приїжджають і нас запрошують до себе у гості. Молодіжний працівник є трьохрівневою навчальною програмою. Зараз проходить базовий тренінг, це перший рівень програми, який дасть нашій цільовій аудиторії ґрунтовні знання про молодіжну політику, проектний менеджмент та новітні практики роботи з молоддю. Крім того, планується подальші два рівні програми. Це спеціалізовані тренінги та тренінги для тренерів. Семінар спрямований на покращення кваліфікаційних знань молодіжного працівника. Його учасники поговорять про молодіжну політику, конкурсні проекти і установлять механізми партнерства між державними установами та неурядовими організаціями. Семінар складається з чотирьох модулів, які були розроблені на круглому столі у Києві експертами цього літа. Перший модуль у нас – молодіжна політика. На наступний день у нас буде повністю день присвячений проєктному менеджменту. Третій день буде більш практичний модуль про розвиток особистих компетенцій молодіжного працівника. Буде проходити робота з європейським портфоліо молодіжних працівників і розказувати, якими саме компетенціями має володіти людина, яка працює з молоддю. Ростислав Тищук вирішив узяти участь у роботі семінару без зайвих вагань. Основна цікавість і причина мого перебування на цьому семінарі є те, що насправді за 4 роки моєї практики це перший семінар по роботі саме з молодіжними працівниками. І він направлений на покращення кваліфікаційних і методичних знань молодіжного працівника. І я вирішив скористатися цією можливістю. У найближчий час семінар планують провести в Ужгороді та в Миколаєві.